IQ-тест для нової поліції. Відсьогодні кандидати будуть проходити відбір у формі незалежного комп'ютерного тестування на загальний рівень розвитку. Бажаючи стати поліцейськими, розповідають, що є невеличке хвилювання, проте переконані, кому судилося пройти, пройде. І сподіваються отримати запрошення на наступний етап. Завжди мріяла, але в свій час не вийшло поступити, вибрала іншу собі професію. А зараз ось з'явився такий шанс, то, думаю, потрібно спробувати. Ну, трошки, звичайно, боюся. Перед тестуванням проводять короткий інструктаж. Усіх просять вимкнути мобільні телефони та інші електронні пристрої. Не можна користуватися нічим, окрім власної голови. На вирішення 60 тестів відведено 90 хвилин. Аудиторії зачиняють, нікому під час іспиту виходити не можна. Кандидати налаштовані змінювати рідне місто на краще. Думаю, що це, в принципі, не шанс щось отримати, ну, в цьому житті, змінити щось собі і показати людям, що щось можна змінювати в цій країні. Нарешті вже ж. Все-таки ми поборемо корупцію, на дорогах буде спокійно їздити, тому що зараз багато ДТП за останній ось час, ну, дітей було загинуто. І просто, що молодь у нас така зараз. Підтримати кандидатів у перший день відбору приїхав і начальник управління Міністерства внутрішніх справ Житомирщини Валерій Рудик. Він поспілкувався з претендентами на службу і побажав кожному успішної здачі тестів. В залежності від успішності проходження тих тестів, вони будуть далі проходити фізичну підготовку, медичний огляд. Ну і взагалі чекаємо їх вже давно на вулицях нашого міста. Нові патрульні мають з'явитися на вулицях Житомира вже у лютому. Марина Каплун за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.